Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події четверга від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Перевозитимуть у звичному режимі. В карантині вихідні автобуси, літаки та залізниця працюватимуть без обмежень. Податки по-новому. Парламент пропонує податкувати житло не за кількістю квадратних метрів, а за його ціною. А ще обкласти податками церкви, школи, дитсадки, дитбудинки. В Кам'янському новообраний мер Андрій Білоусов склав присягу і провів першу сесію міської ради. Зручність і комфорт. У Дніпрі оновили 2 поверхи Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 9. Історичному музею Яворницького подарували копію літопису Саміла Величка. Ця книга у трійці найповніших козацьких літописів. Про це та інше більш детально. Податки на нерухомість по-новому. У Верховній Раді пропонують оподатковувати житло не за кількістю квадратних метрів, а за його ціною. Окрім цього, збираються брати плату і за приміщення церков, шкіл, дитсадків і дитбудинків. Також планують значно скоротити список пільговиків. Більше про новий податковий законопроєкт розкаже наш В'ячеслав Куліш. Нині податок на нерухомість нараховують за квадратними метрами. Його сплачують власники квартир, які мають більше, ніж 60 квадратів, та будинків, що понад 120 квадратних метрів. Тепер же оподаткування хочуть прив'язати до вартості житла, каже адвокатка Майя Сергеєва. Якщо об'єкт недвіжимості буде знаходитися в пределах міста, мільйонника, то стоїмость квартири, якщо вона буде перевищати 300 розмірів мінімальної заробітної плати, вона буде підлягати налогообложенню. Якщо це населений пункт менше мільйона, то оціночна стоїмость такого жилья с превышением должна составить 100 размеров минимальной заработной платы. Для жилых домов это 600 размеров минимальной заработной платы в рамках города-миллионника. Если это другой населенный пункт, то 250 размеров минимальной заработной платы. Обкласти податком хочуть і навчальні заклади, парковки, недобудови, новенькі судна, яхти, спортивні човни та літаки. Натомість санаторії, оздоровчі табори, олімпійські, паралімпійські бази та спортшколи планують звільнити від оподаткування. Так держава збирається наповнити бюджет країни, вважає голова Ради учасників ринку нерухомості Дніпропетровщини Сергій Логутенко. Втім, каже, навряд чи це вдасться. К сожалению, даже теперішня ситуація збору цього налогу, вона виглядить очень утручающе. И поступления от этого налога, на мой взгляд, конечно же, далеки до тех сумм, которые очень нужны бюджету в связи с дефицитом бюджета, который есть сейчас. Такі нововведення лише нашкодять українському ринку нерухомості. У цьому переконаний керівник Національної асоціації брокерів у Дніпропетровській області Кирило Жовтопуп. Все сводиться просто к тому, що определеному кругу лиц нужен. Они ищут дополнительный заработок. Где его взять, не знаем, где заработать, давайте обложим население. Почему? Потому что мы можем. Вот такая вот история. Позиция моя и позиция Национальной ассоциации брокеров того, что конкретно этот проект, как и многие другие, абсолютно ненужная история, которая будет только вредить развитию. Україні вкрай необхідна комплексна податкова реформа, переконаний і економічний експерт Михайло Крапивко. Відтак, від новим законопроектом, на його думку, потрібно ще працювати. Коли ще в налог на розкош, який, в принципі, це налог граждан, починають втягувати юридичних ліц, де це не розкош, а средства производства, це взагалі вже нонсенс. Якщо законопроект затвердять, то платити податки за житло по-новому українці будуть з 2022 року. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». В Кам'янському запрацювала нова міськрада. За підсумками місцевих виборів, мером вдруге став Андрій Білоусов. Новообраний очільник Кам'янського склав присягу. На сесії оголосили імена депутатів міськради нового скликання.
депутати проголосували за новий склад виконавчого комітету. Свої посади зберегли віце-мери Андрій Чернишов, Світлана Колісниченко, Костянтин Саусі, Дмитро Щербатов. Новим секретарем міськради обрали очільницю департаменту охорони здоров'я Наталію Кцітарову. Шановні депутати, вітаю вас із обранням до міської ради. Дозвольте подякувати виборцям за виявлену довіру, висловити упевнення, що новообрана міська рада 8-го скликання докладе максимум зусиль для подальшого економічного і соціального розвитку нашого міста. Консолідує свою роботу для вирішення найголовніших питань, спрямованих на покращення життя його мешканців. На 15 листопада ЦВК призначила вибори мерів у 8 містах. Про це йдеться на сайті Центральної виборчої комісії. В найближчу неділю відбудеться другий тур виборів міських голів в Одесі, Сума, Херсоні, Луцьку, а також Кам'янець-Подільському, місті Українка і Краматорську. 22 листопада з другої спроби обиратимуть очільників в 10 українських містах, серед них Дніпро та Нікополь. Вийшли до другого туру в місті Дніпро Борис Філатов, який набрав 45,37 45% та Загід Краснов, який набрав 12,86%. В місто Кривий Ріг ми очікуємо сьогодні, буде оголошено повторне голосування. Там, скоріш всього, це нині діючий голова Юрій Вілкул та кандидат від партії «Слуги народу» Дмитро Шевчик будуть приймати участь у повторному голосуванні. Також місто Нікополь. У нас відбудуться вибори, оголошені на 22 листопада. Там найбільше два кандидати набрали, це Саюк Олександр 21,86 та Олійник Руслан 17,85%. Росте захворюваність. На Дніпропетровщині за минулу добу виявили 479 хворих на COVID-19, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше інфікованих у Дніпрі, Кривому Розі та Павлограді. Черговий антирекорд і в Україні – понад 11 тисяч випадків. Найбільше – у столиці. Серед областей лідирують Запорізька, Київська, Одеська та Полтавська, повідомив на брифінгу міністр охорони здоров'я України Максим Степанов. Він заявив, міністерство виділило додаткові кошти на боротьбу з ковідом. Міністерство охорони здоров'я виділено 895 мільйонів 578 тисяч. Це гривень, це кошти, які підуть на забезпечення киснем ліжок в наших лікарнях. Це додаткові кошти. Це дозволить виконати завдання, яке було поставлено урядом ще 12 серпня. Була відповідна постанова, яка зобов'язувала забезпечити 80% ліжок киснем. І підпоріг грипу та ГРВІ в Україні перевищено в 5 областях. Про це заявив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. За даними епідеміологічного нагляду, зараз в країні не виявили циркуляції вірусів грипу. Але за тиждень на гострі респіраторні вірусні інфекції захворіли майже 170 тисяч українців. З них 30% – це діти до 17 років. В МОЗ додали, з початку епідемічного сезону проти грипу вакцинували понад 50 тисяч людей, з них 20 тисяч за останній тиждень. Сьогодні першу партію вакцини, яку придбали державним коштом, отримала остання область – Чернівецька. У більшості регіонів України епідпроцес щодо грипу і гострих респіраторних вірусних інфекцій перебуває на неепідемічних рівнях. В той же час у Волинській, Донецькій, Житомирській, Сумській і Черкаській областях вже зареєстровано низький рівень перевищення епідемічного порогу. Це свідчить про те, що ситуація ускладнюється, окрім коронавірусної хвороби, ще й іншими респіраторними вірусними інфекціями. Працюватимуть у звичному режимі. В карантині вихідні громадський транспорт та залізниця перевозитимуть пасажирів без обмежень. Про це в своєму телеграм-каналі заявив міністр інфраструктури Владислав Криклій. Але в салонах автобусів, трамваїв та тролейбусів мають бути заповнені лише місця для сидіння. Це стосується також транспорту приміського, міжміського, внутрішньообласного та міжобласного сполучення. Не припинятимуться і внутрішні авіаперевезення. У Дніпровському центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 9 коштом міського бюджету повністю оновили два поверхи – третій та четвертий.
Там розташовуються кабінети вузькопрофільних фахівців, стоматологічна поліклініка та рентген-кабінет. Тепер для того, щоб пацієнтам і лікарям було зручно, є все необхідне. Чи встигли оцінити оновлення відвідувачі? Про це далі в сюжеті. Низько поворачивайся в эту сторону и хорошо вдох-выдох. Олеся Оліфіренко у черговий раз привела маленького синочка на прийом до сімейного лікаря. Каже, у центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 9 Дніпра проходить обстеження уся її родина. За останні кілька років, розповідає жінка, заклад кардинально оновився. Тепер приміщення сучасне та комфортне. Дуже удобно в коридорі, ці диванчики удобні, можна дитину переодіти. І, по крайній мірі, санузли теж поміняли. Реконструювали приміщення медзакладу вперше за 30 років. Робили це поступово. Кілька років тому обладнали вхід та перші два поверхи. Цього разу два верхніх, третій і четвертий. Там розташовані кабінети вузькопрофільних фахівців, а також стоматологічна поліклініка та рентген-кабінет. Поверхи відремонтували за кошти міського бюджету. Оновили усе від системи опалення до меблів та обладнання. Приміщення пристосували для людей з обмеженими фізичними можливостями. 63 человека с инвалидностью по зрению, то есть это слабовидящие люди. Поэтому, конечно же, для них очень удобно, когда нанесены тактильные знаки и все вывески как раз обозначены этими тактильными знаками. Кроме того, есть вот здесь вот такая вот специально бордюрчик. Окрім того, у медзакладі тепер є пандуси, ліфти і тактильна плитка. Загалом у центрі меддопомоги зараз обслуговується майже 23 тисячі жителів Лівобережного. Сьогодні ми можем с гордостью сообщить о том, что в 9-м центре медико-санитарной помощи мы закончили качественный европейский ремонт на 3-м и 4-м этаже. Вы сами могли убедиться лично. Все сделано по высочайшим стандартам качества, со всеми необходимыми требованиями и в первую очередь с требованиями, которые необходимы для, скажем так, маломобильных групп населения. Медичні заклади Дніпра найближчим часом продовжать оновлювати, запевнив міський голова. Вже цього року розпочали реконструювати перші поверхи в центрах первинної медико-санітарної допомоги. Вони усі будуть в одному стилі – зручні, сучасні та пристосовані для людей з обмеженими фізичними можливостями. Юлія Демченко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі рятують дворічного Дмитрика з родини переселенців з Донбасу. В нього печені 35% тіла, а для дітей ураження навіть 10% шкіри критичні, акцентують медики. Відтак, в обласній дитячій лікарні на Космічній дитину прооперували. Попереду ще декілька операцій. Бачила малюка наша Галина Гусак. У дворічного Дмитрика сильно опечені живіт, спина, рука та ніжки. Бо, каже його мати, він відкрив духовку, став на неї і перекинув на себе плиту, де варився бульйон. У мене троє діток, це один із близнюків. Вони дивилися телевізор. Я знаходилася в іншій кімнаті, бабушка знаходилася в ванні, ставила стирку. Минуты отвернулись, я только сидел возле телевизора, смотрели мультик, один из близнецов, почему он побежал, почему он открыл, я не знаю. Хлопчика доправили до обласної дитячої лікарні. Там його прооперували. Поверху ран ми вкрили, більшу частину ми вкрили ксеноімплантом. Це штучний замінник шкіри тимчасово, який поки що власної шкіри немає. Він виступає в ролі захисного бар'єру. І на найбільш глибоких та в критичних місцях ділянках ми пересадили власну шкіру. Це ступа та стегно. Відтоді минуло 3 дні. Нині Дмитрик очунює. Состояние при поступлении у ребенка было достаточно тяжелое, но к сегодняшнему дню он полностью компенсирован, угрозы для жизни больше нет, и осталось только заниматься здоровьем ребенка. Дмитрика забезпечили усім необхідним для лікування. Завдяки 15 донорам йому перелили необхідну кількість препаратів крові, говорить волонтерка Олександра Сова-Тимощенкова. Втім, каже, допомога дитині ще знадобиться, адже незабаром хлопчику знову пересаджуватимуть. Нужно еще приблизительно где-то 20 доноров. Люди могут прийти в банк крови, который находится на Герой Сталинграда, сдать кровь и сказать для детской областной больницы, отделение реанимации для Чуприкова Дмитрия. За тиждень Дмитрика переведуть з реанімації до відділення. Там він відновлюватиметься ще з місяць. Галина Гусак, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Посмакував, опинився в реанімації. Цьогоріч через отруєння дикорослими грибами на Дніпропетровщині потрапила до лікарні вже 21 людина. А для матері та доньки з Кривого Рогу обід з грибами став останньою трапезою в житті. Фахівці Держпродспоживслужби кажуть, родина запізно звернулася по медичну допомогу.
Найчастіше отруєння пов'язані з вживанням грибів типу маслюки, сироїжки, зеленушки, рядовка, синьоножки, зонтики тощо. І ці гриби, як правило, люди збирають в лісосмугах поблизу міст, селищ. Перші ознаки отруєння грибами можуть з'явитися як через 30 хвилин після споживання, так і протягом декількох днів. І основними симптомами є такі симптоми, як нудота, блювання, різкий біль в животі, діарея. Можуть бути такі симптоми, як запаморочення, як я вже говорила, підвищення температури тіла, зниження пульсу. Оділи кайданки в залі суду. 21-річному водієві, який спровокував смертельну автотрощу у Дніпрі, обрали запобіжний захід. Індустріальний районний суд взяв його під варту на 60 діб. Нагадаємо, смертельна аварія сталася на проспекті Слобожанському. Водій «Інфініті» спричинив ДТП з 5 автівками. 32-річна пасажирка однієї з машин загинула на місці. Водія ошпитали в тяжкому стані до лікарні імені Мечникова. Цьогоріч на Дніпропетровщині через ДТП загинула 251 людина. І це статистика лише за останні 10 місяців, кажуть в поліції. Крім того, порівняно з 2019 роком летальність в аваріях зросла на 60%. Найчастіше на дорозі гинуть пішоходи. Основна причина – порушення правил дорожнього руху. Пішоходи дуже часто наражають своє життя та здоров'я на небезпеку, нехтуючи правилами дорожнього руху, а саме вони переходять проїжджу частину поза пішохідними переходами, вибігаючи, раптово виходять на проїжджу частину. В Україні за рішенням уряду запровадять єдиний реєстр соціальної допомоги. За словами прем'єра Дениса Шмигаля, це дозволить відмовитися від паперових довідок та документів. Відтепер має запрацювати політика одного звернення. Єдиний соціальний реєстр буде створено на базі реєстру застрахованих осіб пенсійного фонду. То, щоб оформити виплати, треба звернутися лише до однієї установи, а далі фонд самостійно передасть цю інформацію. Як це було раніше? Треба було йти в пенсійний фонд, потім в банк для відкриття рахунку, потім чекати, потім знову в банк. Тут ціла була процедура. Тобто вона була доволі обтяжливою і в час коронавірусу ця процедура стала ще й дуже небезпечною. Тепер має запрацювати політика одного звернення, коли людина просто звертається в пенсійний фонд, далі за зверненням самого фонду чи органів соціального захисту буде відкрито відповідний рахунок банку. В Кам'янському працює центр соціальної допомоги, де сім'ї з дітьми можуть отримати грошову допомогу. Надається вона при вагітності, при народженні дитини, за програмами «Пакунок малюка» та «Муніципальна няня». Подробиці далі в сюжеті. Кам'янчанка Ханна Колмик – підопічна Південного управління соцзахисту населення вже багато років. За фінансовою допомогою звертається регулярно. Каже, до цього змусила тяжка доля. Мать-одиночка, сижу з дітьми, не працюю, діти в школу ходять. Все добре, обращаються нормально, платять нормально. Без обід, без жалоб. Тут допомогли жінці зібрати потрібний пакет документів, оформити декларацію та заяву на допомогу. Звернулася к нам по вопросу допомоги в зв'язку з вагітністю та пологами, допомоги при народженні дитини, допомоги на дітей одиноким матерям і допомоги малозабезпеченим сім'ям. У Ханни Леонідовни 8 діток, на всіх вона одинока мама. Ну, така, ми її давненько знаємо. А от Жанна звернулася до Південного управління соцзахисту населення Кам'янського, щоб отримати допомогу на третю дитину. Каже, складного нічого не було. Принесла свідоцтво про народження, довідку про сім'ю та доходи. Допомога невелика, однак, зазначає, вкрай необхідна. Я являюсь багатодітною матір'ю, у мене троє діток, і на третього я можу оформити по достиженню дитини в 6 років пособие в розмірі 1700 гривень. Я обратилась, подала документи, та всі свідчення про народження, документи мами і папи, справка о составі сім'ї, о тому, де дітки вчаться, оформила і
отримують ці гроші. Сотні кам'янчан звертаються сюди, аби отримати допомогу під час вагітності при народженні дитини. Виплачують гроші матерям-одиночкам, багатодітним та малозабезпеченим родинам. Однак є й свої обмеження. На сьогоднішній день законодателем, Кабінетом міністрів України внесені змінення в діючі законодавчі акти, згідно яких не виплачується допомога сім'ям, якщо в составі сім'ї є трудоспособні, неработаючі члени сім'ї. Управління соцдопомоги у складі Департаменту соціальної політики працює вже рік. За цей час, каже його керівниця Людмила Кравчук, змогли допомогти тисячам сімей. Ми виплатили 6578 сім'ям на общу суму 74 мільйони 985 тисяч. Із них сім'ям з дітьми 32 мільйони 770 тисяч, малобезпеченим сім'ям 11 мільйонів. Лицам з інвалідністю і діткам з інвалідністю 12 мільйонів 335 тисяч. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Ті, хто годує Дніпропетровщину і країну. До Дня працівників сільського господарства у Дніпрі державними нагородами відзначили кращих аграріїв. Це хлібороби, фермери, трактористи та інші трударі. Дипломами Мінекономіки нагородили 7 працівників. Також на зустрічі в облдержадміністрації обговорили розвиток господарської галузі області та згадали, з якими проблемами стикалися у 2020 році. У нас орієнтовно 2000 гектар землі. Ми займаємося в основному рослинноводством, вирощуємо практично весь спектр сільськогосподарських культур. Ну, при этом оказываем услуги по доработке зерна на своих мощностях, по храненню. Не дивлячись на те, що цей рік, 2020, був один з рекордних років по врожаю, більше 3,5 мільйонів тонн зернових ми зібрали в області, але цей рік став складним з точки зору збору пізніх врожаїв, які погоріли, можна сказати. Да? І це є проблема, тобто для аграріїв не вистачало вологи, не вистачало води, тому дуже багато врожаїв було знищено. Поповнення колекції. Історичному музею Яворницького подарували копію літопису Саміїла Величка, який входить до трійки найповніших козацьких літописів України. Книгу надрукували коштом меценатів. Вона в червоній шкіряній обгорці містить 1000 сторінок. Історики кажуть, первотвір літопису написаний складною мовою 18 століття з елементами народної мови, а також старослов'янізмами, польськими, латинськими словами. А ще одним із ймовірних джерел інформації для літопису Величка історики вважають щоденники особистого писаря Богдана Хмельницького. Окрім музею Яворницького, копію літопису отримала ще сотня музеїв України. Це визначне джерело періоду першої половини 18 століття. Це твір Саміла Величка, котрий працював з Кочубеєм, з Мазепою. Він працював в їх канцелярії. І він мав доступ як до реєстрів і документів свого часу, так і до праць більш ранніх істориків. І, власне, його твір – це історія української козацької держави. Це єдине повне видання літописів Саміла Величка, які, в принципі, багато разів був цензурований, який зберігається оригінал сьогодні, як і більшість оригіналів, які стосуються нашої історії в архівах ну, зараз Росії та Польщі, Австрії. І ці архіви, вони, я думаю, ніколи не будуть передані в Україну. Тому єдиний шлях – це їх повне копіювання і перевидання для того, щоб у нас зберігалася наша національна і державна історія. 23-річна Анна Манжелі із Дніпра стала Міс Дніпро-2020. Тепер вона представлятиме місто на всеукраїнському конкурсі і побореться за титул Міс Україна. В міському турі краси та грації взяли участь 13 дніпрянок. Організатори кажуть, обирали переможницю не за зовнішністю. Претендентка на корону повинна була мати чуйне серце і не бути небайдужою до чужого горя. Готувалися ми на протяжении двух недель. У нас было очень много всего интересного. Мы помогали детям, мы ездили к малоимущим семьям. Я со своей стороны, со стороны кондитера, мы с девочками собрались и сделали много пряников, отвезли в детский дом, и это непередаваемые эмоции. И, конечно же, сама подготовка к конкурсу. На протяжении двух недель мы репетировали, готовились, были примерки, были встречи с косметологами, психологами.
І на цьому випуск завершений. Читайте матеріали наших журналістів на сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію за номером 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим. До зустрічі в наступному ефірі.